Розділ 12. Дозвілля пана Баматабуа. Усіх маленьких містах, і зокрема в Монтрейлі, є клас молодих людей, що проживають у провінції півтори тисячі ліврів ренти з таким точнісінько виглядом, як подібні до них люди проживають по двісті тисяч франків на рік у Парижі. Належать ці істоти до численної, невиразної породи людської скаплунані паразити. Нікчемності, які мають трохи землі, трохи дурощів, трохи розуму. В салоні вони здаються селюками, а в корчмі вважають себе за аристократів. Кажуть Мої луки, мої ліси, мої селяни. Освистують актрис, щоб довести, що мають добрий смак, заводяться з гарнізонними офіцерами. Щоб показати свою войовничість курять, плюють, позіхають, п'ють, тхнуть тютюновим димом, грають більярд, розглядають, як висідають із диліжанса пасажири, живуть у кафе, обідають у харчівні, мають собаку, яка гризе кістки під столом, і коханку, що ставить блюда на стіл. Чіпляються за кожне су, перебільшують моди, захоплюються трагедіями, зневажають жінок, ходять у старих чоботах, копіюють Лондон через посередництво Парижа і Париж через посередництво Понтамоасона, старіючи, робляться ідіотами, не працюють ні на що не здатні, але не чинять і великої шкоди. Пан Фелікс Толомієс теж би був одним з таких людей, якби завжди жив у своїй провінції і ніколи не бачив Парижа. Були б вони заможніші, їх називали б чепурунами, якби були бідніші дармоїтами, а вони просто ледарі. Між цими ледарями деякі нудьгують самі, деякі наганяють нудьгу на інших. Є між ними мрійники і диваки. За тих часів такий чепурун складався з широкого коміра, великого галстука, годинника з брелоками, трьох одягнених одна на одну жилеток різних кольорів, з оливкового кольору фрака з короткою талією та кінчастими фалдами, густо засадженого довгими рядами срібних кудзиків. Що доходили до плечей, з панталон трохи яснішого оливкового кольору, прикрашених на швах силою лампасів, кількість яких була невизначена і хиталась від одного до одинадцяти, але ніколи не переступала за цю межу. Додайте до цього низькі чобітки з маленькими підківками на каблуках, циліндр з вузькими крисами. Розпушене волосся, величезну трость, розмову, пересипану дотепами від потьє і нарешті вуса та шпори. В ту епоху вуса відзначали буржуа, а шпори пішохода. Провінційні щепуруни шпори носили довші, а вуса страшніші. То був час боротьби південноамериканських республік проти іспанського короля болівара проти Морільо. Капелюхи з вузькими крисами носили роялісти, і звалися вони Морільйосами, ліберали носили крислаті капелюхи, які називалися боліварасами через вісім чи десять місяців. Після описаного нами на попередніх сторінках, першими днями січня 1823 року, надвечір, коли падав сніг, один з таких чепурунів, ледащо добромисний, бо носив морільйос, закутаний у теплий широкий плащ, що холодної пори року доповнював кожний костюм, розважався тим, що дражнив нещасну жінку. Яка в бальному туалеті, декультована, з квітами на голові, ходила попід вікнами офіцерського кафе. Чепурун той курив, бо така була тоді мода. Кожен раз, як жінка проходила повз нього, він, пускаючи їй в обличчя дим від своєї сигари, кидав якесь зауваження, на його думку, веселе та смішне. Наприклад, Ти гидка. Заховайся краще, в тебе нема зубів. То що? Цей пан звався пан Баматабуа. Жінка, сумний, причепурений привид, ходила по засніженому тротуару, не відповідаючи йому, навіть не дивлячись на нього, і прогулювалася мовчки та регулярно, що хвилин повертаючись і потрапляючи під його сарказми. Як повертається засуджений солдат, проходячи крізь стрій. Така зневага очевидно образила ледаря, і він, коли та обернулась до нього спиною, тихенько і душачись від сміху, нахилився, підібрав з бруку жманю снігу і раптом сунув його їй за спину між оголені плечі. Жінка заревла. Повернулася, підстрибнула, мов Пантера, кинулась на чоловіка і вп'ялась нігтями йому в обличчя, лаючи його найжахливішими словами, як п'яний гвардієць. Прокльони її, виригнуті охриплем від горілки голосом, вилітали з рота, якому й справді бракувало двох передніх зубів. То була Фантіна. На цей галас з кафе вийшла юрба офіцерів, почали зупинятись перехожі, і нарешті зібрався цілий натовп. Люди сміялись, гигикали та аплодували, утворивши коло, в центрі якого кружляли чоловік з жінкою, що їх ледве можна було впізнати. Чоловік, Моріліус з якого валявся на снігу, захищався, а жінка розпатлана, без зуба. Без волоса, синя від гніву, жахлива, била його кулаками, штовхала ногами. Раптом з юрби вийшов високий чоловік, схопив жінку за її атласний, забруднений грязюкою курсаж і промовив Іди за мною. Жінка підвела голову, її розлючений голос ураз упав. Очі її погасли. З синьої вона стала блідою і тремтіла від жаху. Вона впізнала жавера. Чепурун скористався з нагоди і дав драла. Розділ тринадцятий Розв'язання кількох питань муніципальної поліції. Жавер розсунув присутніх. Вийшов з юрби і широкими кроками попрямував до поліційного бюро в кінці площі, тягнучи за собою нещасну жінку. Та механічно корилася йому. Ні він, ні вона не сказали ані слова. Сила цікавих у захваті йшла слідом за ними, пускаючи брутальні жарти та дотепи. Жахливі страждання ставали за привід до непристойностей. Добравшись до бюро низенької кімнати, яку охороняв один вартовий, опалюваної однією грубою, заскленими. Та загратованими дверима на вулицю, жавер увійшов туди разом з Фантіною і зачинив двері на превелику досаду цікавих, які ставали навшпиньки і витягали шиї, намагаючись побачити щось крізь мутні шибки кордегардії. Цікавість це обжерливість, бачити це жерти, увійшовши. Фантіна опустилася на підлогу в кутку і зіщулилась, мов наляканий пес, німа та непорушна. Поліційний сержант поставив на стіл свічку, жавер сів, вийняв з кишені аркуш гербового паперу і заходився писати Цей клас жінок за нашими законами, цілком відданий на волю поліції. Вона робить з ним, що хоче, карає і свавільно позбавляє сумнівних благ, що їх вони звуть своєю професією та своєю свободою. Жавер сидів непорушно спокійний, його байдуже обличчя не виявляло жодного почуття. А втім, він дуже хвилювався то був один з моментів, коли він безконтрольно, але з усією суворою сумлінністю мав застосувати свою безмежну владу, у цей момент він почував, як його стілець поліцая стає кріслом судді він судив, судив і ухвалював присуд, він напружував усі свої розумові здібності на надзвичайно важливі задачі. Яка стояла перед ним. Що більше знайомився він з справою цієї жінки, то більше обурювався. Було очевидно, що вона зробила злочин. Він бачив там, на вулиці, в особі власника виборця, суспільство, яке ображала і на яке нападала ця тварюка, що стояла поза всілякими законами, повія робила замах. На буржуа. І він, жавер, бачив це сам. Жавер писав мовчки. Скінчивши писати, він підписав, згорнув папір і, передаючи його поліційному сержантові, сказав Візьміть трьох людей і відведіть цю жінку в тюрму. Має шість місяців. додав він, звернувшись до Фантіни. Бідолашна Аж затрусилася. Шість місяців, шість місяців ув'язнення. скрикнула вона. Шість місяців заробляти по сім су на день. А що станеться з козетою, з моєю дочкою, з моєю дитиною? Але ж я заборгувала понад сто франків тенард'є, пане інспекторе. Чи це відомо вам? Вона, не підводячись з підлоги, повзала по плитах, забруднених чоботами всіх цих людей. Благально згортала руки, широко переступаючи колінами. Пане жавер, благала вона. Пожалійте мене, прошу вас, запевняю вас, то була не моя провина. Якби ви були присутні з самого початку, ви б бачили. Той пан буржуа, якого я зовсім не знаю, сунув мені снігу за спину. Хіба ж мають право сувати нам за спину сніг, коли ми йдемо спокійно і нікого не чіпаємо? Це розсердило мене, я ж, бачите, трохи хвора. А потім він ще й перед тим казав мені різкі, неприємні слова Ти гидка, ти без зуба, я й сама добре знаю, що не маю зубів. Я ж нічого не робила перша. Я казала собі цей пан розважається. Я була чемна з ним, я з ним не говорила. А тут він кинув мені снігу за спину. Пане жавер, гарний мій пане інспекторе. Невже нема нікого, хто б бачив усе і міг би ствердити, що це правда? Ви ж знаєте, перші моменти людина не володіє собою, іноді спалахнеш. А тут ще така холодна річ, яку кладуть вам за спину, коли ви цього зовсім не сподіваєтесь. Я була винна, що потоптала капелюх того пана. Чому він утік? Я попросила б у нього пробачення. Простіть мені ще раз, пане жавер, ви ж подумайте. У тюрмі ви не знаєте цього, заробляють лише по сім су на день. Це не провина уряду, але то все ж таки сім су. А я, уявіть собі, маю сплатити сто франків боргу, інакше вони пришлють мені назад мою малу. О Боже мій! Я ж не можу тримати її в себе. Це таке мерзенне те, що я роблю. О, моя козето, о моя ангелятко, що станеться з тобою, моя кицю? Я вам зараз скажу, що У вони харчівня, вони селяни, не слухатимуть ніяких доказів, їм потрібні гроші. Не кидайте мене до в'язниці. Це ж значить викинути на вулицю, щоб вона йшла куди схоче. Серед зими моя маленька. Треба ж зважати на це і пожаліти, добрий мій пане жавер. Якби воно було більшеньке, й могло само заробляти, але ж у такому віці цього не можна. Я, зрештою, не така погана жінка. Адже непогана вдача і не жадоба солодко жити зробили з мене це. Я пила горілку, це згоря. Я не люблю її, але вона задурманює. Якби я була щасливіша, досить було глянути на мої шафи і тоді побачили б, що я не яка небудь легковажна жінка, яка живе безладно. Я мала білизну, багато білизни. Згляньтеся на мене, пане жавер. Вона говорила, нахилившись мало не до підлоги, надриваючись від плачу, засліплювана слізьми, оголюючи груди, ламаючи руки, кашляючи сухим коротким кашлем, шепчучи тихим голосом умираючої Велике Горе це божественний, страшний промінь. Воно дає новий вигляд нещасливцям. У цей момент фантіна Знову стала гарною. Подекуди вона зупинялась і цілувала поле сюртука поліцая. Вона могла прощулити і гранітне серце, але дерев'яне серце не можна розчулити. Ну, так, мовив жавер. Я вислухав тебе. Чи все ти сказала? А тепер іди, має шість місяців. Сам господь бог не зможе тепер нічого зробити. З цих урочистих слів сам господь бог не зможе тепер нічого зробити. Фантіна зрозуміла, що присуд остаточний. Вона покотилась на підлогу, бурмотячи Пожалійте. Жавер одвернувся. Солдати схопили її за руки. Вже кілька хвилин, як у кімнату, зайшов якийсь чоловік, тільки ніхто не помітив цього. Він зачинив за собою двері, сперся на одвірок і чув розпачливі благання Фантіни. У той момент, коли солдати схопили нещасну, яка не хотіла вставати, він ступив наперед, вийшов з сутіні і промовив Хвилину прошу. Жавер підвів очі і упізнав пана Мадлена. Він скинув шапку і дещо незграбно. І, невдоволено привітавшися, сказав Вибачте, пане мер. Слово мер справило дивне враження на Фантіну, вона раптом звелась на ноги, випросталась, мов привид, що виходить з-під землі, обома руками відштовхнула солдатів, підійшла до пана Мадлена, перше ніж устигли її затримати, і, прикро дивлячись на нього блудними очима, гукнула а, то це ти, пан мер. Потім вона вибухнула реготом і плюнула йому в обличчя. Пан Матлен утерся і сказав Звільніть цю жінку, інспекторе жавер. Жаверові здалося на мить, що він божеволіє. У цей момент одне по одному майже водночас. Він переживав найсильніші у своєму житті хвилювання бачити, як повія плює в обличчя мерові. Цей жахливий вчинок здавався йому таким кощунством, що він не вважав його за можливий. З іншого боку, десь на споді своїх думок він підсвідомо робив гидке співставлення між тим, чим була ця жінка, і тим, чим міг бути цей мер. І тоді, в цьому злочині, з жахом убачав цілком природний вчинок. Почувши ж, що мер, спокійно витерше обличчя, сказав Звільніть цю жінку. Жавер ледве не знепритомнів сподиву йому забракло і слів, і думок. Він був занадто вражений і мовчав. Не менш дивне враження справили ці слова і на фантіну. Вона підвела голу руку і схопилась за дверця та груби, щоб не впасти. Разом з тим вона озиралась навколо і тихо, немов до самої себе бурмотіла Звільнити, пустити мене, щоб я не йшла на півроку в тюрму. Хто це сказав? Я не дочула. Не могла ж сказати це та потвора мер. Може, це ви, мій ласкавий пане Жавер, сказали, щоб мене звільнили. Ось послухайте, що я вам розповім, і ви мене пустите. Винний у цьому цей мер, цей підлий мер. Він вигнав мене. Уявіть собі, пане жавер, вигнав через плітки в майстерні якихось негідниць. Хіба це не жах? Вигнати бідну жінку, яка чесно працює. Після того я не мала змоги заробляти досить. І тоді розпочалися ці нещастя. По перше, ви, пани з поліції. Повинні неодмінно поліпшити одну справу заборонити тюремним підрядникам кривдити бідний люд. Я зараз поясню вам, у чому річ ви заробляєте сорочками 12 су, а потім ціна падає до 9, і вам нема на що жити. Доводиться, значить, ставати тим, чим можеш. У мене була моя маленька козета, і я стала поганою жінкою. Тепер ви бачите, що причина всього зла. Цей мерзотник мер. Я правда потоптала перед офіцерським кафе капелюх того пана буржуа, але він попсував мені сукню снігом. У нас же буває одна лише шовкова сукня на вечір. Я, знаєте, ніколи не робила поганого намисне, пане жавер, але скрізь бачу жінок куди гірших за мене, які, проте щасливіші, ніж я. О, пане жавер, це ж ви звеліли звільнити мене, правда? Зберіть відомості, спитайте мого домовласника. Тепер я акуратно сплачую за помешкання, і вам, напевне, скажуть, що я чесна. О, Боже ж мій. Пробачте, прошу, я ненавмисне повернула дверця та грубки, і вона надиміла. Пан Мадлен слухав її з глибокою увагою. Поки вона говорила, він витяг з кишені свого жилета гаманець і відкрив його. Гаманець. Був порожній. Тоді він поклав його назад і спитав у Фантіни Скільки ви сказали у вас боргу? Фантіна, яка дивилась тільки на жавера, повернулася в його бік. А хіба то я з тобою розмовляю? Скажіть, звернулася вона до солдатів. Бачили ви, як я плюнула йому в обличчя. А старий падлюко, ти прийшов сюди лякати мене. Але я тебе не боюся. Я боюся пана жавера. Я боюся мого ласкавого пана жавера. І вона знову обернулася до жавера. Треба ж бути справедливим, пане інспектор. Я розумію, що ви справедливі, пане інспектор. Це ж, зрештою, зовсім просто людина трохи бавиться, кидаючи сніг за спину жінки. Це викликало сміх офіцерів. Треба ж якось розважатися, а ми на той живемо, щоб розважатися що поробиш. Ви, звичайно, повинні підтримувати порядок ви привели в поліцію жінку, яка провинилася. А подумавши і бувши добрий, сказали звільнити її це для моєї малої. Бо, якби я сиділа шість місяців у в'язниці, я не могла б прогодувати мою дитину, тільки не повторю цього більше, негіднице. О, я не повторюватиму, пане жавер. Нехай зі мною роблять, що хочуть, але я зовсім не сподівалася снігу від того пана. І ще, як я казала вже вам, я не зовсім здорова. Я кашляю. У мене в шлунку немов куля якась, що пече мене. Лікар казав мені лікуйтеся. Ось дайте вашу руку, помацайте, не бійтеся. Це тут. Фантіна більше не плакала. Голос її став песливим вона поклала велику, жорстку руку жавера до своїх білих ніжних грудей і, посміхаючись, дивилася на нього. Потім вона раптом обсмикнула сукню, що піднялася їй майже до колін, коли вона повзала по підлозі, і пішла до дверей, півголосом кажучи, солдатам, і, привітно хитнувши до них головою. Пан інспектор пустив мене, хлопці, я йду. Вона взялася вже за клямку. Ще крок, і вона буде на вулиці. До цього моменту жавер стояв нерухомо, втупивши очі в землю, немов не бачачи нічого і нагадуючи, зрушено з місця статую, яка дожидає, щоб її кудись поставили. Шум від клямки збудив його. Він підняв голову з виразом свідомості своєї необмеженої влади виразом тим жахливішим, чим нижча істота носій цієї влади. Він буває страшний у хижості тварини і жорстокий у низької людини. Сержанте. крикнув він, хіба ви не бачите, що ця розпусниця йде? Хто дозволив вам пустити її? Я, сказав Мадлен. Почувши голос жавера, Фантіна затремтіла і кинула клямку, як кидає вкрадену річ злодій. Почувши слова Матлена, вона повернулася і, відтоді, не кажучи ні слова, не насмілюючись навіть вільно дихати, по черзі перебігала поглядом від Матлена до Жавера і від жавера до Матлена, залежно від того, котрий з них говорив. Жавер, очевидно, був вибитий з сідла, щоб дозволити собі зробити сержантові таке зауваження після наказу мера звільнити Фантіну, чи не забув він і про присутність пана мера? Мабуть, він вирішив, що предвласник влади не міг дати подібного наказу, і що пан мер напевно помилився на слові, вимовивши одне замість іншого а може. Після всіх незвичайностей, свідком яких він був останні дві години, жавар вирішив ужити крайніх заходів, визнав за потрібне, щоб маленька людина взяла на себе велику відповідальність, щоб шпих обернувся на урядову особу, щоб поліцай став суддею, і щоб у цьому небувалому випадку і закон, і мораль, і влада, і суспільство. В цілому, втілилися в ньому у жавері. В усякому разі, коли пан Мадлен говорив о те своє Я, поліційний інспектор жавер обернувся до пана мера, блідий, з посанілими губами, з відчаєм у погляді, і весь тремтячи непомітним дрожем, спустивши очі, але твердим голосом, сказав Цього зробити не можна. А не мер, як не можна? спитав пан Матлен. Ця жінка образила буржуа. Інспектор Жавер. спокійним, миролюбним тоном сказав пан Матлен. Послухайте мене, ви порядна людина, і мені не важко буде порозумітися з вами. Правда полягає ось у чому. Коли ви вели за собою цю жінку, я проходив площею. Де залишалися ще купки людей. Розпитав про справу і довідався, що винний був буржуа і, строго виконуючи поліційні правила, арештувати треба було його. Ця негідниця тільки не образила пана мера. Не здавався жавер. Це стосується вже мене, відповів пан Мадлен. «Образили ж мене, і я можу робити в таких випадках те, що хочу. Прошу пробачити мені образа пана мера справа вже не його, а правосуддя. Інспектор Жавер, заперечив пан Матлен, перший суддя це наше сумління. Я чув слова цієї жінки і знаю, що роблю. А я, пане мер, не знаю просто, що я бачу. Тоді слухайтесь. Я виконую мої обов'язки, а мій обов'язок вимагає. Щоб ця жінка дістала шість місяців ув'яснення. Запам'ятайте собі. лагідним тоном сказав пан Мадлен, що вона не сидітиме в тюрмі і одного дня. Після цих рішучих слів жавер наважився нарешті гостро глянути на мера, і все тим же тоном глибокої пошани відповів Мене бере розпач, що я не слухаюсь пана мера. Це вперше за моє життя, але ласкаво дозвольте мені звернути вашу увагу на те, що я не переступаю границь моїх повноважень. Я обмежуюсь, коли так завгодно панові меру, одним лише випадком з буржуа. Я сам був там. Ця жінка перша кинулась на пана Баматабуа, виборця і власника того прекрасного чотириповерхового кам'яного будинку з балконом на розі майдану. Бувають у нас особливі випадки. В усякому разі, пане мер. Випадок трапився на вулиці. Це стосується мене, і я затримую цю фантіну. Тоді пан Мадлен схрестив на грудях руки і суворим голосом, якого ніколи не чули від нього, промовив Цей випадок стосується муніципальної поліції. За статтями 9, 11, 15 та 66 Кримінального кодексу такі випадки суджу я, і я ухвалюю, щоб жінку звільнили. Жавер спробував зробити останнє зусилля. Але пане мер ні слова більше. А втім, вийдіть, сказав пан Мадлен. Жавер. Прийняв удар на ногах, грудьми та не моргнувши, як приймає його російський солдат. Він аж до землі вклонився мерові і вийшов. Фантіна, що стояла біля дверей, відсторонилася і остопіла, дивилась, як він виходить повз неї. Вона була глибоко збентежена, за неї. Вона тільки но бачила це. Посварились дві могутні особи, перед її очима боролись два чоловіки, що тримали в своїх руках її волю, її життя, її душу, її дитину. Один з них тягнув її у бік темряви, другий до світла. Всі боротьбі, баченій нею у збільшеному острахом вигляді, обоє вони. Здалися їй велетнями один говорив як демон, другий як її ангел-охоронець. Ангел переміг демона. І, думаючи про цю дивну річ, Фантіна здригалась з голови до п'ят Цим ангелом, цим визволителем була саме та людина, яку вона ненавиділа був саме той мер, якого вона такий довгий час. Уважала за причину всіх своїх лих, був саме той Мадлен, і саме тоді, як вона найогиднішим способом образила його, він її врятував вона, значить, помилялася, їй, значить, треба цілком змінити свою душу. Фантіна не знала, що робити, і трепетала. Вона розгублено слухала. Налякано дивилась і при кожному вимовленому паном Мадленом слові почувала, як в душі її розвіюється жахливий морок ненависті, а в серці зароджується щось тепле та несказанне, де були і радість, і довір'я, і любов. Коли жавер вийшов, пан Мадлен повернувся до неї. І тихим голосом, через силу вимовляючи слова, як людина, що стримує сльози, сказав Я чув вас, я нічого не знав про те, що ви розповідали. Я думаю, я відчуваю, що це правда. Я не знав навіть, що ви покинули мою фабрику. Чому не звернулися ви до мене? Тепер я сплачу ваші борги, і випишу сюди вашу дитину. Або ж ви поїдете до неї? Житимете ви тут або в Парижі, де схочете, я дбатиму про вас і про ваше дитя. Коли схочете, ви не будете більше працювати, я даватиму вам стільки грошей, скільки вам буде треба, ви знову станете чесною, ставши знову щасливою. Навіть більше скажу, заявляю вам тепер, же, що коли всі ваші слова правдиві. А я не сумніваюся в цьому. То ви й не переставали ні на мить бути доброчесною і непорочною перед Богом. О бідна ви жінка. Цього вже Фантіна не могла знести мати при собі козету, кинути це підле життя, жити вільною, багатою, щасливою, чесною, жити з козетою. Посеред усіх страждань. Раптом побачити себе в раю. Вона отупіло дивилася на людину, що говорила з нею. І спромоглася лише проридати. О, ноги в неї підігнулися. Вона впала навколішки перед паном Мадленом. І, перше ніж він устиг перешкодити, схопила його руку і притисла її до своїх губ. Потім вона знепритомніла.